Вітаю! Це Базар IT, останні новини високих технологій. В сьогоднішньому випуску про розумну краватку в стилі Apple, про крадіжку стилю iPhone з боку російської компанії та про пластик, що вміє самопоновлюватись. Поїхали! Повідомлення про розумні годинники, браслети, кільця вже давно перестали бути рідкістю на просторах інтернету. Ці пристрої стали невід'ємними аксесуарами в житті багатьох активних користувачів смартфонів і планшетів. Але дизайнер Томіслав Звонарік пішов далі і розробив концепт розумної краватки – iTie. Пристрій є самостійним електронним приладом і може натисненням однієї кнопки змінювати колір, а також дозволяє телефонувати і спілкуватись в соціальних мережах. Начинка, акумулятор, процесор та інші мікросхеми приховані усередині основного блоку. На поверхню краватки можна вивести будь-які візерунки і використовувати довільні варіанти забарвлення, буквально натисканням однієї кнопки змінювати колір і стиль аксесуара. Найцікавіше, що присутність в краватці яких високих технологій може залишитись непоміченою для інших людей. Вся справа в особливому дизайні. При цьому iTie можна використовувати для запуску додатків з App Store, а також в якості телефону. Екраном буде служити нижня частина краватки. Запустивши Skype, можна спілкуватись, наприклад, по відеозв'язку. Для цього передбачена невеличка камера. Якщо деякі дизайнери намагаються вдосконалити зовнішній вигляд продуктів Apple, то деякі виробники тупо копіюють стиль айфонів. Наприклад, російська компанія електронні системи Alcatel, яка випускає під своїм брендом смартфони Texet, взяла і просто скопіювала iPhone 5. Texet представила бюджетний смартфон Texet iX, в дизайні якого нещадно експлуатуються образи iPhone 5S. У комплекті з пристроєм ідуть дві змінні панелі чорного і модного золотистого кольору. Смартфон оснащений двоядерним процесором MediaTek, а також має 512 МБ оперативної пам'яті і 4 ГБ флеш-пам'яті для зберігання контенту. Texet iX має дві камери, основну на 8 мегапікселів з автофокусуванням і світлодіодним спалахом, ну і фронтальну на 2 мегапікселі для відеодзвінків і автопортретів. Також можна відзначити підтримку двох сім-карток в режимі очікування. Смартфон працює під управлінням операційної системи Android 4.2 Jelly Bean, а рекомендована роздрібна ціна на Texet iX становить близько 1200 гривень на наші гроші. Придбати смартфон можна поки що в Росії. Цікаво, чи буде яка-небудь реакція з боку Apple на таке новаторство компанії. І наостанок новини науки, які будуть в нагоді всім виробникам гаджетів. В Іллінойському університеті на базі широкопоширених компонентів створили новий еластичний полімерний матеріал, що вміє самопоновлюватись. На відміну від безлічі аналогів, новий матеріал не вимагає каталізаторів, функціонує при низькій температурі, а крім того, здатний до багаторазового самопоновлення. При розрізуванні, просто склавши два шматки пластика разом і залишивши їх при кімнатній температурі, на добу ви отримаєте з'єднання ті ж міцності, що і раніше. Причому, якщо пластик розтягнути до повного розриву, границя останнього пройде в одному місці, а не в точці відновлення. А трохи нагрів шматок пластика, скажімо, приклавши до нього палець, швидкість зрощування можна значно підняти. Навіть однохвилинний підігрів такого роду може повністю відновити розріз. В основі матеріалу – полумечовина, масовий і порівняно недорогий продукт, що використовується у виробництві безлічі пластиків. А що далі? Вчені хочуть створити на тій же основі покриття і фарби, які могли б відновлюватись при невеликому нагріванні або просто з плином часу. Це стане в нагоді тим, де потрібне нанесення тимчасових захисних покриттів. Що ж, на цьому все, але ми постійно стежимо за найостаннішими новинами, щоб розповісти вам про хай-тек-індустрію в рамках нашої програми. До зустрічі завтра!